Шанували героїв минулої війни та сьогодення. Миколаївці з нагоди визволення міста від нацистських окупантів поклали квіти до меморіалу десанту Костянтина Ольшанського. Там побувала і наша знімальна група. Пісні часів Другої світової, червоні гвоздики. Біля меморіалу зібрались військові, студенти, громадські діячі. На жаль, вже не побачиш у такі дні ветеранів Другої світової. Через вік та стан здоров'я вони вже не мають змоги брати участь в урочистостях. Їм подяка від нашого покоління. Прийшли покласти квіти військові, які відбудовували Миколаїв у повоєнні роки. На той час були хлопцями, а потім вдягли погони. Я прослужив 28 років на кораблях. На тех, которые строил город наш Николаев. И поэтому всегда буду помнить героику освобождения этого города. И сам с России, но всегда Украина для меня с своими заводами. Ну, сейчас немного по-другому, но я думаю, что, выражая надежду, восстановится все. А тоді, в далекому 1944 році, солдати робили все, аби звільнити Миколаїв. Успіх Березнігуватської операції потрібно було закріпити. Ці березневі дні вписали в історію імена 68 десантників. А скільки ще солдат віддали життя за звільнення нашого міста? Минуло 73 роки. Сьогодні додатковий привід не тільки згадати поіменно загиблих, хто поклав життя за визволення і Миколаївщини, і півдня України. Бо зрештою зараз ми фактично кожного дня вшановуємо ветеранів, учасників Березнова-Тиснігурівської операції, ветеранів 1-2 українського фронтів. Сьогодні прекрасна нагода поговорити про увічнення пам'яті у таких загальнонаціональних проєктах, як реабілітовані історії, як книга пам'яті України. Сьогодні я рада, що всі верстви населення зібралися, всі люди, які... Незважаючи на політичні якісь уподобання, але цей день нас навпаки поєднує, тому що Миколаївщину люблять, Миколаївщину цінять, і я впевнена, що такі дні дають поштовх для об'єднання всієї громади. Своє єднання підтвердили покладанням квітів до меморіалу десанту Костянтина Ольшанського. Звучав гімн, а люди йшли і йшли. Хай це єднання триватиме і після таких урочистих подій. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Thank you.